Всім приветик! Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Ще рано, тільки ось розвіднює по грибочки. Віталік пішов десь машину заводить. Кажу, давай проїдемо. Тому що дехто набирає дуже багато грибів, а дехто взагалі не збирає. Ну, у нашій стороні нема грибів. Я не знаю, що таке. Вчора дзвонили, казали, каже, ноги вбили. І грибов зовсім маленько. Отак і довго йдеш, кілометр, йдеш, знайдеш грибочка. Це ж не гриби, це треба, щоб йдеш, знайшов, знов знайшов, так як завжди. Це ж 250 гривень зараз заправимо. Хоча б назбирати, щоб повернути. Не хочеться так нічого, навіть чаю пити зранку, тому що я о 5 часов устала, а зараз вже буде 7. Такі справи, так що поїхали з нами по гриби. Може там теж хтось по грибі збирається. Гарного полювання. Привітик всім. Ножики. А там кошолочка така є. Вже бачиш, який білий день, ти казав темно. Добрий ранок. Добрий ранок. Ох. Я вже сьогодні постирала. Віталіку курточку постирала, Ігорові є там таке всяке. Трусики. Ох. Так, що це мені взуть? У мене в чоботі дірка. А, в селі вони. А шапка де твоя? Я хату замкнула. А в тебе є зелена? А де чорненька та? Ну і там зелена ще є. Так, піду щось шукати на ноги. Які в мене сьогодні вулов, бачите? Ми ходимо, людей дуже багато. Дуже багато машин. Ми десь пішли в сторону, щоб менше людей було. Маслят багато, мухомор дуже багато. Бабки попадають, старі всякі. Ну, ми в цьому лісі в тому році один раз приїжджали по маслята. І ось у цьому році приїхали. І дивіться, я включила камеру. Ми вже ходимо часа два, але грибов дуже маленько. Включила камеру. Подивись, які красавці сидять. Включила камеру і гриби. Подивись, які це перш, які красиві я знайшла з вами. Ай-яй-яй, які гриби. Ай-яй-яй. Подивись, які гриби. О, щоб таких знайти. Подивись. О. Оце то гриби, я розумію. Які красавці. Це перші гриби сьогодні такі красиві. Це ось. Така баб. Вони так два красиво стоять. Да. Щоб ще понаходить. Це лімонки. Ось вже красиво. Що? Може ще десь тут. Бачиш, ніхто сюди не прийшов. А маслят багато. Маслят я вже і не беру, бо думаю, може їхати на село ще. Сьогодні вже день перевели, то. Може, два візьму до маслючки. Такі є. І люди десь їдуть, і їдуть далі, і далі, і далі їдуть. От вже красиві є. Таких ногах довгих. Подивись, як інтересно, щоб не палка не знайшла. Диві, йду маслюка, думаю. Як я відобую. Ну, то ж дивись, одо, як сидять. А це не знаю. Мамочко, є. Бачите, їх треба викручувати. Шапку збила. Дві, які мацюпуньки є. Такого їх треба викручувати і нічого не треба зрізати. Дивись, що ж ти минув. Тут теж, мабуть, викручуй. Отак бери і крути грибочка. Так раз. Все.
Да, дві. Я ж кажу, мені ця палка так допомагає. Якщо б не палка, бачу маслюк. І думаю, тако візьму його, ну, подивлюсь, що вони червіві, як там вискакує грибок. А тут. Йо-моє. Дві, що робиться? Ай-яй-яй, я вже. Так треба їх правильно. О. Це перший раз на щось стоїть. Да. То один йдеш кілометр, один йдеш кілометр. Нікого тут я бачу не було. Там отам маслюки порізали. Так буду чистити. Красавчики. Подивіться, скільки маслят. Бачите? А тут дивись, Віталька. Ну ж, помагай же, дивись, скільки грибов. Повезло нам все-таки. А воно, да, кашке, йди. Гарно таку шапочку не одорви. Викручуй, диви, який красавець. Ай-яй-яй, які красиві гриби. Покажи, ну. Це вже хоч трохи улибочка появилася. Це гриби. Оце то гриби. Скільки там проходили, і так слабо було. Це маслятко. Що там? А ну йди на забери, воно не масля. Не масля, а гриб. Помагає ця палка. Наверно, поїдемо ми у свій ліс. Машин дуже багато. Слабо шукати. Ото знайшли і все. Зараз покажу вам скільки. Ось. Такі вловчика пахнуть грибочки. Капець. Красота. До машин їде. Стоку машин і людей, як ото все одно в Києві на базарі. Диви, я двері не закрила. Зараз закрию. Капець, от то їде. Скільки вже їх там є. Не мій ліс, я не можу вже. Не можу понять, де що. В лісі взагалі немає грибов. В нашому, кажуть, лісі. Є, тому треба місця такі, я бачу, похожі, які місця такі треба. Ну я вчора питала ж наших людей. Не знаю, побачиш? Пеньки можуть. Що ти його пеньки? Які красавчики. Положила тут, може хтось купить на базарчик, ось тут у нас базарчик такий невеличкий. Грибочки вже продали, слава Богу, вже хотіла йти здавати, по 80 гривень приймають. І маслятка ти її продала, що брала по чуть-чуть, думаю, буду брати, може хтось захоче, чи пожаримо. Я їх оставила жарити, а жіночка прийшла, забрала ті такі великі, що то я знайшла їх багато, такі вам показувала гарні. От така я не знаю, скільки там було, може 8 грибов за 150 гривень віддала, за 200 продавала, кажу, я вам віддам за 150. А жалію людей. Вона походила. Підійшов мужчина, каже, поїхав у ліс по гриби, каже, не набрав нічого, а срочно треба по роботі відправити гриби. Каже, у мене гриби вийшли золоті, на що я по їх їхав, лучше б я купив ось до. А мені не вистачає до посуди. Ну, було в мене 3,5 кілограма. Я йому віддала за 350, да і все.
Хотіла, звісно, дорожче. Хотіла по 200 гривень, так як всі продають, бо маленькі, гарні. Але теж так не видержала, пожаліли, да і все. Немає у мене витримки. Прийшли люди, просять, я віддаю, ніколи не жалію, ніколи. От прийшов клієнт, бачу, що він хоче взяти, треба віддавати. Забрав, да й пішов. Коли ця жіночка назад іде із чоловіком, каже, ми йдемо по грибочки ваші в корзинці, зараз поторгуємося. Я кажу, нема, осталось тільки маслятка і бабочки там, краснючки. Каже, давайте. Там якраз було кіло 200. Маслята чищені по 50 гривень. Я дала теж за 50 гривень кіло 200. От такий я продавець. Ну таке, сама набрала там за горуче вернули і трошки вийшло, да й хватить. Так що, мої хороші, треба робити добрі діла. Не треба шкодувати, жаліти, не знаю. Хоч і тяжко було і шукати їх, вже зараз день. Я трошки знімала, не знімала, ну довго не знімала, щоб відео було недовге. Люди якось держаться, а я так не можу, тому що жалію. Такі люди, городські, мужчина з жінкою, може років буде їм по 65, отакого. Отакі гарні, гарно одягнуті такі люди. Ну, не бідні, бідні не куплять гриби. І сільські ж не куплять, городські є. Такі діла. Якби була піч у мене тут, то я б її посушила, а так їхати палити піч і пропаде вже день, завтра треба на базар, то не виходить. Треба як їхати, треба на днів три, щоб вже там бути, посушити їх і ще набрати. Тому що далеко їхати, такі діла. Сьогодні сонечко, але там стояло, то було так прохладно, що капець. Та гриби дорогі, грибів немає. Це так, як повезе. От я знайшла тоді, ми вже ходили, я вже просто нічого не знаходила. Людей стільки, як в Києві на базари. Навіть в туалет, щоб десь піти, то везде люди. І спереді, і по боках, і взаді, везде люди. Ще заправимося. І поїдемо. Не знаю, села бачила сьогодні, то каже, що немає грибів. Каже, поїдете, ноги уб'єте, бо вони вчора були. Але Віталій каже, давай поїдемо і все, я переживаю. Я кажу, давай, може, знов на те саме місто. Може, трохи люди роз'їдуться зараз, вже ж день, да якраз під вечір. Даже не знаю, будемо думати, просто будемо думати. Заправимось, поїдемо додому і будемо по дорозі думати. Як краще. Такі справи. Ну, дуже багато людей, Боже, я ще стільки не бачила. Ну, 100 машин. І вже і додому їхали. І з грибів, і по гриби в ліс. Дуже багато людей. Та що ж там того лісу, настільки людей? Ходиш, все там повно. Ну, маслят повно. Треба брати маслята да продавати. Тільки що їх чистити треба. Так що ми їдемо.